партії. Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаї не вчила? За що гинуть на фронті краще з краще? За що ми воюємо? За що? Якщо нині наші герої і родини загиблих не мають ні від держави, ні, що можливо ще страшніше, від суспільства, належного соціального захисту і підтримки. По всій країні хвиля ганебних випадків порушення права учасників АТО чи їх рідних на безоплатний проїзд громадському транспорті. Минулого тижня на моїй рідній Рівненщині водій маршрутки Рівне Здолбунів нагрубіянив учаснику війни на Сході Андрію Токарчуку. Боєць зайшов до маршрутки і показав посвідчення УБД. Натомість водій запитав у Андрія, звідки у вас стільки взялося? Це налазить взагалі на голову? Врешті чоловіку дозволили проїхати безплатно, але навіщо так принижувати тих, хто, ризикуючи життям, здоров'ям і свободою, на фронті захищає наше з вами право на мирне небо над Україною? В Волинській області водій автобуса у групі в формі висадив сина загиблого учасника АТО Сергія Гулюка Дмитра. Водій заставив дитину вийти з маршрутки, силою схопивши хлопця за руку, вирвавши з його рук рюкзак і кинувши на протилежне сидіння. Діма був змушений вийти. Водій свій чинок мотивував тим: у мене таких, як ти, багато. Позавчора в Кропивницькому на маршруті номер 134 водій, вдумайтесь, викинув у вікно посвідчення пані Сюзани, мами загиблого бійця Ігіда Гаспаряна, і сміявся її обличчя. Бійці, побратими загиблого Ігіда, знайшли цього водія і відвезли на могилу загиблого військового. На Дніпровщині в Кривому Розі водій назвав посвідчення учасника АТО, захисника Донецького аеропорту, кіборга Володимира Яновича, фігнею. На Харківщині в Чугуєві водій маршрутки Юрій відмовився вести бійця і заявив, що, вдумайтесь, буде тут добивати, якщо їх на Донбасі не добили. Честь і хвала керівництву цього автопарку, вони одразу звільнили цього водія. В Чернівцях водій маршрутки заявив бійцю Миколі Віконському, що його не повезе, і силою виштовхнув людину, постраждалу на війні з інвалідністю, з маршрутки. Разом з побратимами хлопець звернувся до мерії, але там сказали, що впливу не мають. Хмельницька міська рада знайшла спосіб наказати маршрутника, який, знову ж таки, вдумайтесь, відмовився вести вдову загиблого героя Олександра Бойка Світлану. Водія відправили в зону АТО коштом перевізника з гуманітарною допомогою для наших бійців. На Київщині 9-річного сина загиблого героя Анатолія Коваля Юрія теж відмовилися вести. 15 секунд, будь ласка. Шановні колеги, таких історій сотні по країні. Це пряме порушення законів про транспорт і про статус ветеранів війни. Радикальна партія ініціює меморандуми усіх місцевих радах про шанобливе ставлення до учасників АТО між автоперевезниками і місцевими радами. Давайте шанувати наших героїв. Слава Україні! Дякую. Будь ласка, до слова запрошується народний депутат.